Добрий день. Перепресовуємо тягу. Одну сторону вже перепакували. Перепаковуємо другу сторону. Купили ремкомплект. Посадочне гніздо вже перебили. Я думаю, тут понятно, що його не важко. Розібрали. Палець перевернув, з тої сторони поставив. Якраз він лягає чітко. Ударив. Старий вискакує хорошо. Новий, ну, бува проблематично забивається. Ну, в основному хорошо забивається. Це старий палець. Зараз покажу, що я від ціля достав. Така картина нас ждала. Це стара втулка. Палець. Резинка. Резинки нема. Розірвана. І шайба напополам. Лопнула. Тяга вже робити не буде. Багато способів пробували. Рішили, остановились на струбцині. Струбциною задавлюємо. Трошки є у ній проблемка. На струбцині широкувата оця площадка. Обрізати не стали. Рішив, трошки штопорним кольцом треба погратися, а так все стає чітко. Ставимо кришку. Трубка, кусок трубки відрізав, шайбу, щоб тут хорошо вона облягала, бо трубка по діаметру трошки заїжджає всередину. А через шайбочку отлично все чувствує. Поставив. Виставив і втягую. Коли струбцина починає гуляти, трошечки молоточком її підбиваю, якщо треба, звісно. Головне, щоб шайба хорошо сідала, не попадала в потай той, що зроблений для штопорного кольця. Ось якраз вона і попала. Ну, ми коли крутимо, струбцина починає з площадкою крутитися і вона шайбу прокручує. І вона стає. Якщо не стає, поправляю отверточкою. І потихеньку задавлюю. Хотів робити зйомник. Рішив не морочитися. Так багато времени потеряю. Може в дальнейшем зйомник і зроблю. Думав зробити дві пластини. Одна знизу з диркою, друга зверху. Два болта. Підтягнув гайку. І болтом так само принцип струбцини. Просто щоб була трошки менша, бо зараз побачите, штопорне кольцо поганенько заходить. Ну я приловчився вже. І все воно заходить. Підбиваємо на центр, бо з'їжджає одну сторону, вдавлює. Дивимося, чи сіло. І вкидаємо кольцо. Ось що я казав, чуть-чуть заїжджає.
Чуть-чуть не досадив в одну сторону. Ну то нічого, то ми зараз посадимо. Зараз тільки щипчики візьму. На предыдущий пробовал вместе с штопорным кольцом задавливать. Поставив на усики і задавив вместе з штопорним кольцом. Було трошки легше. Ну лучше проставочка. Струбцина не виходить, щоб проставочку поставити. Приходиться трошки жати. Все, кольцо стало. Підсадить його трошки. Зайшло хорошо. Оця одна сторона, зараз ми трошки підбиваємо і все стає на своє місце. Трошки тут не додавилось. Це ми зараз і справимо. Зараз досадимо. Все, шайба впригнула. Вернее, штопорне кольцо. Так, воно виглядить. Зараз ще трошки його обсажу. Для повної уверенності. Трошки шайбочка підігнута, верхня шайбочка, я її підрівняв, ну особо не вигинав, щоб трошки сильніше давило. Зараз прошприцюю і набиваю пильник. Пильник в тісочки розкручую, кладу пильник, надіваю сюди, шприцюю, щоб трошки сюди вилізло. Ставлю і потихеньку по кругу вбиваю, щоб надівся хорошо. Тавотницю перед тим як собирати, дивлюся, пробиваю, прочищаю, щоб хорошо вона мазала, щоб їх потім в дальнейшем можна було хорошо мазати. Літол вилазить звідусіль, як шприцюєш, сюди хорошо напхав, воздух стравив, там у мене літол всередині. Все, шприцюю. Крашу можна ставити.